Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 28 січня. Сьогодні у випуску. Чисті дороги, якісна медицина, доступна інклюзивна освіта. Тема обласної апаратної наради. Освітлення, нові дороги, сучасні об'єкти інфраструктури. В Сулі обговорили проект розвитку своєї території. Унікальне музейне поповнення. Нумізматичну колекцію обласного краєзнавчого музею прикрасили 6 монет епохи Британської імперії. Дороги Сумщини вільні від заметів. Обласний онкодиспансер вже цьогоріч матиме простору і капітально відремонтовану поліклініку. В Сумській області успішно впроваджують систему інклюзивної шкільної освіти. Про ці та інші теми далі у сюжеті з обласної апаратної наради. Без ускладнень для проїзду впорались на дорогах області із наслідками снігового циклону. Представники дорожніх служб звітують, працювали більше 100 одиниць техніки, і в межах Сумської області вільний проїзд на автотрасах забезпечений. Відпрацювавши цілу ніч, ми не допустили заторів, ми не допустили ускладнення руху. Ми готові й подалі працювати, не підведемо, якби і проїзд дорогами Сумщини забезпечимо. Вже вдруге на обласній апаратній нараді обговорюють питання діяльності онкологічного диспансеру і невідкладної модернізації онкологічної служби. Застаріле обладнання і проблема з джерелами іонізуючого випромінювання. Сумська область залишилась єдиною, де не було до останнього часу сучасного приміщення обласної лікарні. Зараз ми це питання вирішуємо майже до 15-го року. Не у деяких керівників і медичних закладів, але і у керівників управлінь не вистачало просто клепки в голові, на жаль, для того, щоб досягати тих результатів, які, наприклад, були в Полтаві. Чомусь у Полтаві Полтава не побоялася, взяла участь свого часу ще в 12-му році, або в 13-му, да, в програмі з Європейським Союзом, і отримала ці ж ангіографи, в тому числі, безкоштовно, а ми вже були змушені половину коштів шукати в обласному бюджеті. Сподіваюся, все-таки, що у трьох народних депутатів, які є від Сумської області в бюджетному комітеті, вистачить авторитету для того, щоб все-таки довести своїм колегам необхідність в Сумській області це зробити. Вже в березні місяці по двох апаратах завершується взагалі термін експлуатації цього джерела. Тому це треба робити терміново. Ми акумулюємо кошти з усіх рівнів бюджетів вже третій рік. Частину коштів ми вже зібрали, близько 30 мільйонів, проте позиція управління охорони здоров'я і онкодиспансеру все-таки, щоб частину цих коштів, близько 13 мільйонів гривень, в цьому році використати на придбання джерел іонізуючого випромінювання для двох апаратів, які, якщо замінити, абсолютно 5, а то і 7 років будуть виконувати свою функцію. І хворі, які сьогодні проходять курси променевої терапії 6, зможуть проходити їх 3. Щонайменше на 3 роки такий термін реалізації обласної програми оновлення онкологічної служби, говорить перший заступник керівника області. Роботи вже тривають. Щодо першочергових кроків, то на часі стоїть питання переведення поліклінічного відділення на вулицю Троїцьку, але будівля також потребує капітального ремонту. Управлінням капітального будівництва вже розробляється проєктна документація на внутрішню частину робіт, також на тепломодернізацію приміщення. Паралельно працюємо з народними депутатами, можливо, для того, щоб все ж таки залучити державні кошти для вирішення глобальних питань. Адже стоїть питання ще придбання лінійного прискорювача для області, вартість сукупна якого разом з будівництвом будівлі під нього близько 100 мільйонів гривень. Окремо обласному бюджету цю проблему вирішити неможливо. Очільниця галузі освіти звітує про участь у роботі Всеукраїнської конференції з інклюзивної освіти, де область прозвітувала про підсумки трирічної роботи в загальнодержавному проєкті. Сумська область відзначена, в якій успішно реалізується реформа інклюзивної освіти. І ми сьогодні можемо сказати, що ті заяви, які лунали, і меморандум, коли був підписаний на то кількість інклюзивно-ресурсних центрів на сьогоднішній день, вони всі відкриті і функціонують. 20 інклюзивно-ресурсних центрів. Головні питання інклюзивної освіти – це матеріально-технічна база, доступність освіти для особливих дітей,
Зарплата для педагогів, що працюють в таких центрах, де діти, крім медичної, мають отримувати і спеціалізовану освітню допомогу. Для цього в школах обов'язково додатково введені посади асистентів вчителя. В контексті шкільної освіти обговорюють і проблему із затримкою зарплати, що виникла в Буринському районі. Питання щодо порушення у термінах виплати заробітної плати педагогічним працівникам. Вікторія Павлівна, у нас є, на жаль, прикрий випадок в Буринському районі. Проінформуйте, будь ласка, про ситуацію, яка там склалася. Адміністрація не реагує і не оптимізує мережу закладів середньої освіти. 10 клас, дітям треба готуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто дітей треба організувати підвезення до опорних закладів або до потужних закладів, буде погоджена з батьками. Ну, на сьогоднішній день така ситуація є. Тому ми направили листа до адміністрації районної, щоб вирішили це питання і сплатили заробітну платню. За кошти освітньої субвенції у нас заборгованості нема педагогічним працівникам. Угу. Учні малокомплектних шкіл обходяться надто дорого бюджету, при цьому програють по якості знань, говорять обласні посадовці. По 4, по 5 дітей в класі не можуть здати ні ЗНО, ні жодний іспит, нікуди далі поступити. Тобто і до батьків, які так ставляться і не хочуть переводити до школ, потрібно, щоб вони брали також на себе відповідальність і розуміли, що вони, можливо, калічать взагалі долю цій дитині. При нормативній наповнюваності класів в 10 одиниць в Буринському районі у нас фактична наповнюваність за 2018 рік склала 5,8 одиниці. Якщо говорити про вартість утримання, то на фоні обласного показника, фактично показника 18 тисяч на одного учня, у першотравневій школі цей показник складає 34 тисячі. А розрахункова потреба на 2019 рік складає 43,4 тисячі на одного учня. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Якість прибирання снігу в обласному центрі, тепло в оселях та майбутні ремонти в Сумах – такі головні теми апаратної наради в мерії. Міський голова й далі ініціює перевірки управлінської діяльності підприємств, що рішенням Сумської обласної ради змінили місце юридичної прописки із Сум в райони. Найближчий візит Олександра Лисенка до Юнаківки, де тепер зареєстрований центр екстреної медичної допомоги. Перше на порядку денному щотижневої наради – підготовка до президентських виборів 31 березня. Олександр Лисенко нагадує, що міська влада має забезпечити на території Сум всі необхідні умови для волевиявлення. Перевірка реєстру виборців, організація місць розміщення рекламної продукції та безпосереднє голосування. Будь ласка, разом з житлово-комунальними підприємствами, які обслуговують наші будинки, облаштуйте місця для розміщення виборчу рекламу, щоб у нас не було це все на стінах, на стовпах і в інших місцях, де це заборонено. І що стосується облаштування виборчих дільниць. Щоб все було вчасно зроблено, щоб у нас потім не було якихось недопрацювань, що там десь під приміщення, де завжди була виборча дільниця, не відповідає вимогам, щоб люди нормально прийшли, там проголосували. Міський голова незадоволений роботою комунальників, говорить, недопрацьовують із прибиранням снігу в місті. Якщо центральні дороги майже в ідеальному стані, то міжквартальні внутрішньобудинкові проїзди не почищені. Ми їздимо зараз відрядження там по області і по своїх справах їздимо в інші міста і бачимо, що у нас ситуація по магістральних дорогах набагато краще. Звертаю вашу увагу ще раз, це я вже про це казав, я звертаю вашу увагу на очищення міжквартальних і дворових доріг. Кажуть так директори підприємства, вибачте, ми не можемо на 8-9 годину забезпечити очищення дворових територій. Це неправильно. Треба з вечора чистити. Треба залишати чергового водія трактору. Мешканців це не турбує. Їм головне, щоб було почищено. Олександр Лисенко зауважив, прогнози синоптиків обіцяють підвищення температури повітря, тому вже час вивозити сніг. В центрі уваги – контроль за температурою теплоносія, що подається до помешкань сумчан. За інформацією служби 1580, минулого тижня були скарги від жителів хіммістечка. Після тої аварійної ситуації порива і заміни задвижки на хіммістечку була створена для цього, надходили від мешканців дзвінки, створена комісія, працювали з департаментом, житлові організації теплові, обійшли понеділок, вівторок, середа будинки, виконали регулювання, спустили, стравили повітря і всі питання були зняті.
За інформацією керівників теплопостачальних підприємств міста, всі споживачі з опаленням, будинки, з яких надійшло найбільше скарг, обстежені і комісійно прийняті рішення. Вони потребують капітального ремонту мереж опалення та мереж гарячого водопостачання разом із заміною водопідігрівачів. Їх перелік наданий до Департаменту інфраструктури для включення до відповідного титульного списку на ремонти. В Сумах днями визначаться з об'єктами для ремонту. Олександр Лисенко зібрав пропозиції, які включать в титульні списки, та охоче їх вивчить. Поки ж, заявляє, міська влада продовжить ремонти дворів, також у пріоритеті модернізація ліфтів та їх заміна на нові. Ми будемо намагатися, хоча і зменшення йде фінансування по бюджету, ви розумієте чому, тому що виведені підприємства на 74 мільйона. Ми будемо намагатися все ж таки невеликі зміни вносити в ці цей напрямок нашої роботи, тому що люди сьогодні чекають. І хто б сьогодні не казав би, до речі, ще раз на це звертаю увагу, хто б ще не казав сьогодні, що там не потрібно робити тротуари, дворові території. Знаєте, чесно сказати, я просто дивуюсь цим людям, дивуюсь. Ще раз, як у себе в дворі зробити благоустрій, так це можна в лаці всі перші біжать. А як ж людям зробити, так чомусь не дуже поспішають. А ми з вами повинні робити так, щоб люди відчували благоустрій. З титульними списками ознайомляться і депутати. Та найближчим часом міський голова готовий розказати про них в ефірі телебачення. Після зміни місця юридичної реєстрації підприємств обласної комунальної власності за межі Сум міський бюджет втратив надходження від 38 підприємств. Тому міський голова дав доручення перевірити, як керують центром екстреної медицини з Юнаківки, відзначивши, що в ремонт дороги до нього та облаштування диспетчерської з міського бюджету виділили 7 мільйонів гривень. Якщо сьогодні звертають увагу на те, що щось в Сумах не допрацьовується, друзі, де я в Червоне село поїду, вам покажу очисні споруди, які вклали 4 мільйони, досі не працюють. Якщо в онкодиспансер 30 мільйонів не дадуть з цих коштів, які вивели, то це на совість їх ляже. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. Освітлене з гарними дорогами та оновленими об'єктами соціальної інфраструктури. Такою хочуть бачити свою територію жителі Сули в Сумському районі. Впевнені, за підтримки районної та обласної влади, яку відчувають постійно, будь-які стратегічні плани стануть реальністю. Виїзне засідання Ради регіонального розвитку Сумського району цього разу провели в Сулі. Обговорити і намітити шляхи для реалізації головної мети – створення та на території умов, аби люди залишалися і не їхали на заробітки. Ми повинні робити те, що можемо. Район, сільська, селищна рада, об'єднані територіальні громади – ми були, є і будемо єдиним живим організмом під красивою назвою «Сумський район». А район, за словами очільника, має для цього всі умови. За підсумками минулого року 265 мільйонів гривень власних надходжень, що в рази більше, ніж у інших. Думаю, здивуєтесь. Білопільський район, майже такий, як ми, 180 мільйонів отримали, що на 84 мільйони менш, ніж ми з вами. Конотопський район, 130 мільйонів отримали, вдвічі менш, ніж ми. На 135 мільйонів менше, ніж ми з вами. Роменський район потужний, 201 мільйон отримав, що на 64 мільйони менше, ніж ми. Великий і низький, і палкий, і як угодно можна говорити, уклін і хліборобам, і вчителям, і лікарям, і всім, хто працює, хто створює робочі місця. Тож попереду відповідальна робота – реалізувати проєкт розвитку району. Побажань, говорить керівник, написали на 3 роки. Проте в кожному селі є своє бачення на перспективу. Тому гроші, зароблені спільно, ділитимуть теж разом. У селі громадою в понад 800 чоловік навчилися знаходити ресурси і на вирішення першочергових проблем, і на перспективу. За останні 3 роки дуже велику підтримку із районної державної адміністрації на удосконалення навчальної матеріальної бази школи для розвитку нашого навчального закладу. Також, дякуючи сільському голові, ми маємо підтримку із Сульського бюджету Сульської сільської ради. Тобто на сьогоднішній день ми можемо сказати так, що я можу як керівник закладу сказати так, що всі ті намічені плани, які в нас є, ми виконуємо
І я думаю, що в подальшому будемо тільки розвиватися. Тут серйозно розвивають і культурний напрям. В Сульському сільському клубі декілька років доряду системно покращують матеріальну базу. Ми бачимо, що тут культура існує, працює, і на цій сцені відбуваються наші районні культурно-мистецькі заходи. Іван Крючков очолює Сульську раду вже 8 років. Зі сцени звітує перед земляками про свою роботу. Тут, підкреслює, немає поняття недоїзне село чи недоїзна вулиця. Дороги у відмінному стані. Так, у минулому році разом із районною державною адміністрацією нам вдалося по програмі співфінансування відремонтувати 2 кілометри 200 метрів дороги до села Печище. В цьому році плануємо завершити цей ремонт. Також у минулому році ми відремонтували 600 метрів системи водовідведення, построїли 300 метрів нового водопроводу, відремонтували нашу сільську бібліотеку. Крім того, відкрили парикмахерську на території, відкрили косметичний кабінет, освітлили 1,5 кілометра вулиць. В планах на цей рік завершити освітлення 4 вулиць, завершити будівництво дороги по центральній вулиці. То, що не зможе зробити район, буде допомагати область, тому що допомагати треба тому, хто працює. А села, сільська рада дуже добре працює, наскільки я знаю. В постійній співпраці з керівництвом району та області, говорять сульській громаді, будь-які питання вирішать, а стратегічні плани стануть реальністю. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. «26 січня на 83-му році пішов з життя Іван Грінцов. Іван Григорович керував Сумщиною 13 років. З 1975 по 88-й рік був першим секретарем Сумського обкому Компартії України, секретарем ЦК КПУ. Двічі його обирали депутатом Верховної Ради СРСР і Верховної Ради України. Саме за його керівництва областю в Сумах активно відбувалося промислове і житлове будівництво. А область-аутсайдер, як її тоді називали, подвоїла показники промислового і аграрного виробництва. Іван Грінцов приїхав працювати на Сумщину з Донеччини. Доручили підняти економіку області, і він поїхав. Новий керівник задумав саме з місцевим партійним активом вивести область на вищі позиції. Взялись створювати кадровий резерв. Саме завдяки його зусиллям в Сумах відкрили 2 інститути – політехнічний і сільськогосподарський. Не забували про культуру і спорт. І що планували, того досягли. Ми удвоїли внутрішній валовий продукт. Ми удвоїли производство зерна. До 75-го року область производила 980 тисяч тонн зерна. За останню п'ятилетку – 1,850 мільйона. Уже, коли я ушел в 88-89-90-му році, область вже отримала більше 2 мільйонів тонн зерна. Понад 13 років Іван Грінцов був першим секретарем Сумського обкому Компартії України, секретарем ЦК КПУ. Саме в цей час у Сумах були збудовані нові потужності великої хімії, машини прилодобудування, легкої і харчової промисловості. В області розвивали видобуток нафти й газу, житлове будівництво і сільські райони. За сумлінну працю Іван Грінцов був нагороджений 2 орденами Леніна, 2 медалями і грамотою президії Верховної Ради УРСР. Останні роки свого життя Іван Грінцов активно працював у сумському земляцтві в Києві. Фонди обласного краєзнавчого музею поповнилися зразками монет епохи Британської імперії 18 століття. Вони були конфісковані рішенням суду у провідника потягу, що намагався нелегально привезти їх до Росії. Монети передала музейникам заступник міністра юстиції України. В обласному краєзнавчому, говорить його директор, свято. Фондове зібрання державної частини музейного фонду України поповнюється унікальними музейними експонатами. Це стало можливим завдяки роботі митників та державної виконавчої служби. Вони були конфісковані за порушення провідником поїзда «Конотоп Москва» митного кодексу. Тобто він перевозив ці монети в потай від митного контролю, не задекларувавши їх в картонному конверті, в чехлі для одягу, в купе для відпочинку проводників.
Відтепер нумізматичну колекцію краєзнавчого музею прикрашатимуть 6 монет епохи Британської імперії. Найдавніша з них датована 1797 роком. Це одна з перших монет в світі, при карбуванні якої за короля Георга III використані рельєфні літери. А монета, яку ми бачимо з цього боку, невеличка така, це монета 4 пенса, яка була викарбована в 1801 році. І це є монета, яка роздавалася напередодні Великодня з благодійною метою. Тобто таким чином монарх засвідчував свою повагу до своїх підданих, до громадян Британської імперії. Маючи унікальну можливість, що виходить з прямих повноважень, наданих службі законодавством, тільки за останні роки фахівці Державної виконавчої служби управління юстиції у Сумській області передали до музею більше 830 унікальних предметів. Нові експонати вручає заступник міністра юстиції України. Кожна монета має свою вартість, не лише, скажімо так, грошову, а й, звичайно, історичну. Я думаю, що буде, звичайно, підготовлена відповідна паспорт історичний до кожної монети, який буде представлений вже в експозиції краєзнавчого музею Сумської області. Бачите? Але насправді вони дуже-дуже красиві. Ми дуже переконані і ми надзвичайно надіємося, що ці монети займуть своє достойне місце серед інших експонатів. Вже найближчим часом, обіцяють музейники, монети 18-го сторіччя можна буде побачити в експозиції музею, який загалом нараховує більше 49 тисяч предметів основного фонду. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. Вісімдесят років діяльності відзначили в колективі обласної організації Товариства сприяння обороні України. А витоки організації сягають 39-го року. Тоді до її складу увійшли кілька районних та міських осередків, а також Сумський, Конотопський, Шосткінський аероклуби. Як розвивався і чим займається сьогодні легендарний колись ДОСААФ? Дивіться далі. За 80 років існування на долю сумських оборонців випало чимало випробувань. Проте вони вписали в історію подвиги тричі героя Радянського Союзу Івана Кожедуба, який свій асівський шлях розпочав у Шосткінському аероклубі, героя Радянського Союзу Семена Руднєва, який очолював Путивльську районну організацію товариства. Змінювалися назви, приналежності, проте незмінними лишалися завдання, що прописані в статуті організації. Це підготовка спеціалістів для Збройних сил України. Ви знаєте, який тяжкий час. Потрібні не тільки водії, а потрібні другі спеціальності, які ми готували. Ми готували по 37 спеціальностям. Ми і мінерів, і снайперів, і готували багато професій. Навіть льотчики, ви знаєте, Михайловка наша знаменита, парашутистів для десантних військ. Було підготовки багато. Так я вважаю, це основна задача. Це не тільки ми і ведемо підготовку, а й готуємо патріотів своєї вітчизни. Гордістю обласної організації завжди були люди, професіонали своєї справи, віддані патріоти України, які десятиліття свого життя присвятили товариству. Іван Бага, 53 роки в колективі, говорить, багато разів мав пропозиції щодо зміни роботи, та не погодився і не шкодує про це, бо має найкращий колектив. Я посвятив себе праці в товаристві, працівниками своєї організації. Вони віддають всі сили, здоров'я на те, щоб качественно підготовити цього водія, щоб, щоб він закінчив наш, так міг самостійно сідати, управляти. Це така задача наша. Ми в Білопіллі 300 чоловік в середньому за рік підготовлюємо. Ну, за 50 з лишнім років можна таку цифру підсчитати. Сьогодні один з пріоритетів обласного товариства – підготовка кадрів заробітничими професіями. Тільки за останні 5 років тут отримали спеціальності і підвищили кваліфікацію понад 30 тисяч осіб. З них 650 – за програмою соціальної та професійної адаптації учасників антитерористичної операції. Багато уваги приділяють розвитку технічних, прикладних та інших видів спорту. Це вже 26-й рік. Очолюю, це вже найбільше так систему Сумської обласної організації ТСО. Зараз пишаюсь те, що ми з нашою там допомогою, зараз у нас є дитяча спортивно-технічна школа. Це дуже. Оцей центр військово-патріотичного виховання в парку теж не фінансує. Чуть-чуть губернатор у нас допомагає. Тут і кошти ми там виділяємо в парки. От я пишаюсь
оцим. Я пишаюсь тим, що зараз Сумська область займає серед технічних видів спорту призові міста. За останні три роки спортсмени Сумщини зі спортивної радіопеленгації на чемпіонатах світу та Європи вибороли 35 золотих, 22 срібні та 8 бронзових медалей. Це була наша, як первична наша організація, ізначально, ще з совєтських времен, наверное, коли це був ДСАФ. Так же само ми остались преданные товариству сприяння оборони України. Ну, наша область сейчас, команда одна из самых сильнейших в Украине на протяжении нескольких лет, вот Сумская область. Среди юношей мы 8 лет подряд выигрываем чемпионат Украины, выигрываем. Ну, также наши спортсмены, наши, ну, с нашей области постоянно представляют сборную Украины на чемпионатах мира, Европы. У Федерації автоспорту теж є чим похвалитися. Цьогоріч провели чемпіонат України з автоспорту. Спільні змагання з картингу. Дю США з цього виду спорту працює при ТСО. А вихованці мають гарні результати на державних змаганнях. Структура ДСАФа підрозумівала, наскільки мощний механізм, який виставляв команди по автоспорту по всьому Союзу. Українські команди везде побіждали. Не потрібно забувати свої корні. Нужно помнить, нужно стараться это развить, и мы однозначно перенимаем тот опыт ДСАФа, ТСО, который сейчас есть. То, что молодежи интересно на сегодня, технические виды спорта, и они подтягиваются к ним, и здесь однозначно заслуга ТСО. В ювілейний день вшановували ветеранів, нагородили кращих та мріяли про майбутнє, зокрема, відродити аероклуб у Михайлівці. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтеся з АТВ.